на сам кінець про те, що грабувати не тільки проти закону, й досить небезпечно. Так в Туреччині ірландський турист опинився на лікарняному ліжку після спроби викрасти каблучку з діамантом вартістю 40 тисяч доларів. Він не вигадав нічого кращого, як проковтнути її. Трапився інцидент в районі туристичного району Мармаріс. Саме тут Ян Кембел спробував винести з ювелірного магазину коштовну каблучку. Утім, йому завадив ювелір. Коли він перекрив грабіжнику шлях до виходу горе краді. Чим душ поклав коштовні здорота й проковтнув її. Поліцію, яка прибула до магазину, Ірландець намагався переконати, що нічого не крав. Його доправили до лікарні, де ренген показав, що турист бреше. Кембелу лікарі готуються зробити операцію з видалення каблучки в лікарні Мармаріса, якщо в інший спосіб її повернути не вдасться.